України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 111-та доба героїчного спротиву нашого народу. Рашисти продовжують цинічно обстрілювати українські території та наступати. Але наші військові мужньо тримають оборону. Про головне на цю годину – далі. Кордони під захистом ЗСУ, окупаційних військ та техніки ворога на Дніпропетровщині немає. Ситуація під контролем, повідомили у штабі оборони області. Водночас орки продовжують завдавати ударів по прикордонних територіях з далекобійної зброї, руйнуючи житлові будинки, дитсадки, парки та інфраструктуру. Під ударом знову опинилися два райони Дніпропетровщини. У Синельниківському рашисти вночі обстріляли з ураганів село з Покровській громаді. Там є пошкодження будинків. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. У Криворізькому районі окупанти вдарили по Малій Костромці, а вночі поцілили по Апостолівській громаді. На місці обстрілу зараз працюють піротехніки, обстежують територію і знешкоджують залишки заборонених снарядів. Були обстріляні прикордонні території Апостолівської громади. На останніх територіях все спокійно, працюємо в штатному режимі, без надзвичайних ситуацій. Шановні, все буде добре, перемога буде за нами 300%. На жаль, за уточненою інформацією, через вчорашній обстріл Зеленодольської громади загинула літня жінка. Її тіло знайшли на присадибній ділянці. Внаслідок вибуху касети вона отримала осколкові поранення, несумісні з життям. Це вже третя смерть від ворожих ураганів за останній тиждень. Сервіс-центри МВС відновили запис до Є-черги. Тож записатися можна онлайн на сайті головного сервісного центру МВС. Спочатку обрати розділ «Запис в Є-чергу», далі пройти ідентифікацію через загальнодержавну електронну систему id.gov.ua. Потім зазначити місце отримання послуги, саму послугу та дату і час відвідування сервісного центру МВС. Запис на складання практичного іспиту доступний через термінал Є-черги, який є у приміщенні сервісного центру МВС або у порядку живої черги. Також українці можуть отримати додаткову інформацію за телефоном 044 290 19 88 або у повідомленнях на офіційній сторінці головного сервісного центру МВС у Facebook. Український паспорт за кордоном. Кабмін у якості експерименту дозволив видачу паспортів українцям, які перебувають за межами країни. Постанова набуде чинності 25 червня і діятиме 2 роки. Для цього за кордоном відкриють підрозділи підприємства Державної міграційної служби. Українці зможуть отримати паспорти громадянина України та закордонний протягом 3 місяців з моменту подання відповідних документів. Якщо новий паспорт не заберуть, його повернуть до територіального підрозділу міграційної служби. Там він зберігатиметься максимум 2 роки. Держприкордонслужба за погодженням з МЗС України визначатиме перелік країн, де прийматимуть документи для оформлення паспорта або його обміну. Сплатити збір у декілька кліків. Відтепер у дії можна подати декларацію платника єдиного податку у 2%. Це спеціальний режим оподаткування на час воєнного стану. Система доступна для ФОП-спрощенців 3-ї групи, які подали заяву в Державну податкову службу. Це підприємці, які надають інформаційні послуги, займаються виробництвом чи перевезеннями. Заповнювати великі форми нині не потрібно. На все про все – хвилина. Платник податку авторизується в застосунку у меню «Послуг», обирає податки ФОП, декларація платника єдиного податку 2%. Вводить суму отриманого доходу і все. Податок розраховується автоматично. Наостанок документ треба підписати є-підписом і надіслати. Табу на експорт вугілля, мазуту та газу українського видобутку. Через російську агресію та запровадження воєнного стану у нашій державі заборонили продаж за кордон деяких енергоносіїв. Відповідну постанову ухвалив Кабмін 10 червня. Зазначимо, раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, зима 2022-2023 років буде найскладнішою за останні 30 років. Тому весь внутрішній видобуток енергоресурсів спрямують на потреби українців. Уряд уже створив штаб з підготовки до нового опалювального сезону і до його початку доручив «Нафтогазу» накопичити у сховищах 19 мільярдів кубометрів газу. На початок червня там знаходилось понад 10 мільярдів кубометрів.
У червні в Україну завезуть бензину та дизпалива більше на 63%. Цього місяця Україна планує збільшити імпорт автобензину та дизпалива у порівнянні з травнем до 600 тисяч тонн. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, дефіцит палива на заправках та ажіотаж на нього спаде, коли оператори мереж зможуть забезпечити запаси бензину та дизпалива на 2 тижні, тоді як зараз вони сформовані на 7-8 днів. Нагадали про безтурботне дитинство. У Дніпровському державному цирку виступили з благодійною виставою. Глядачами були діти та батьки, які виїхали з гарячих точок. А ще запросили малечу, чиї татусі боронять країну на фронті. Програму поставили за лічені дні. На манеж цирку вийшли і дніпровські артисти, і циркачі, які самі тікали від авіанальотів та розривів снарядів. Актори намагались зробити все, аби діти бодай на годину забули про пережиті жахіття. Хто виступав на цирковій арені та які враження отримала малеча, наша Ольга Величко розкаже. До виходу на циркову арену лічені хвилини. На манежі – фінальний прогон програми. Я хочу, щоб дітки та їх батьки, та ми, артисти, взбадьорились та ці ось добрі емоції зберегли якнайбільше часу. Йдуть останні приготування і за лаштунками. Розважати свого глядача готується пан Геннадій. Сьогодні він грає клоуна. Артист родом з Рубіжного Луганської області. Каже, сам не з чуток знає, як це тікати з-під постійних бомбардувань. Будемо шуткувати, як завжди. Будемо шуткувати, робити настрій людям. Дітям зараз це дуже потрібно, щоб трошечки розбавити їхні сумні настрої. Артисти на місці, глядачі у залі. До циркової вистави все готово. Маленьких гостей зустрічає ведучий циркової програми Іван Ф'ют. Мої відчинило серця, раді бачити вас у цьому невеличкому залі Дніпровського державного цирку. На манежі – гімнасти, жонглери, повітряні акробати. І, звичайно, який цирк без клоунів? Якусь мить у цирку навіть дорослі трохи стали дітьми. Батьки та їхня малеча – це родини військових або переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. За підтримки громадських організацій, департаменту гуманітарної політики міськради, культурної столиці, громадської організації «Мамалія Планет», поспілкувалися і вирішили зробити для діток, так як ще поки війна не закінчена, батьки на фронті захищають нашу країну, а діточки, ну, будемо казати, обмежені в якихось таких виставах, в дозвіллі. То ми вирішили зробити міні-виставу, міні-представлення, міні-такий флешмоб. Дарували посмішку дітворі і чотирилапі актори-песики. І норовливі носухи. За оплесками вийшов і морський котик. Циркова благодійна вистава такого формату вперше. Однак співорганізатор вистави, громадська організація «Мамалія Планет», планує ініціативу продовжувати. Сьогодні відбувається такий благодійний захід. Це початок. Початок великого. Продовження ще буде і буде багато. Це старт. Захід наш основан на тому, щоб сприяти розвитку, культурному розвитку молоді, а також захисту тварин. Дітлахи та їхні батьки у захваті. Дуже сподобалось, так? Прийдемо ще обов'язково. Макару дуже понравилось. Особенно с собаками, котик морской и оркестр. Никогда не думала, что ему понравится оркестр. Первый поход в цирк, первый раз все это смотрел. Мы думали, пойти, не пойти, выдержит, не выдержит. Еще обеденное время, он обычно спит, но понравилось ему. Уже цієї суботи, 18 червня, виставу покажуть у Дніпровській підземці на станції «Вокзальна». Я вот сейчас впервые стою на манеже, никогда в жизни такая вот счастье. Я люблю клоунов. Вот для меня вот, клоун – это сразу мое. Вообще слово «цирк» вызывает сразу какой-то импульс, счастье, детство, солнце. Я видел детей, их реакция – это было потрясающе хорошо. Поэтому это ощущение цирка, радости, мира. Это надо дарить детям, желательно почаще. Вот, вот это основная цель вот нашего союза. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.
Грайливе та відгукується на різні прізвиська. До порогу історичного музею імені Яворницького у Дніпрі прибилося цуценятко. Залишилося на ночівлю, а вранці музейники прихистили песика. Тепер собачаті шукають нову родину. Це дівчинка. Пухнасті мандрівниці ще не обрали прізвиська, але вона відгукується і на Хіммерс, і на Старлінг, і на Байрактар, і на Джавелін, аби тільки з нею погралися. На вигляд цуцику за 2 місяці. Має гострі зуби та шалений апетит. Співробітники історичного музею поки не залишають песика без нагляду і тому сподіваються, нова родина знайдеться йому вже скоро. Я ж маленька, я не буду, як це, хуліганити. Провода немножко погризу, да? Вчора знайшла її, думала, що вона дітей переселенців. Ну, як виявилося, ні. Ну і все. Робочого дню вже не було, тому що дуже маленький песик. Я навіть не знала, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Це вже наші фахівці, в яких є собаки, сказали, що це дівчинка. Вона була і Сонечком, і Зірочкою, і Альмочкою, і Ірмочкою. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо захищати нашу країну на всіх фронтах, щодня наближаючись до перемоги. Ми мужня країна, Україна!